У Покровському районі під час пожежі загинула людина. Трагедія сталася цієї ночі в одній із квартир на 4-му Зарічному. Рятувальники ліквідували займання та під час гасіння виявили в квартирі обгоріле тіло жінки. Деталі події з'ясовують правоохоронці. 27 серпня опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на мікрорайоні 4-й Зарічній Покровського району. До місця події оперативно направлені рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю вогнеборці встановили, що вогнем охоплена однокімнатна квартира на 5-му поверсі 9-поверхівки. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили на ліжку обгоріле тіло жіночої статі. Наразі правоохоронні органи з'ясовують всі обставини події та дані на загиблу особу. До ліквідації даного займання залучалось 10 рятувальників на 3 автоцистернах. Під час даної події вогнем знищено домашнє майно на загальній площі 12 квадратних метрів.